всі актуальні питання, які стосуються життєдіяльності закладів освіти, де вони обласного підпорядкування. Першочергово це питання стосується діяльності військових ліцеїв наших в місті Кременчук, в місті Полтава, забезпечення їх фінансування на всі можливі потреби на наступний рік. Також окремо розглянули питання з приводу структурних підрозділів департаменту освіти, комунальних підприємств, фактично, де засновником є обласна рада, ефективність їх діяльності. І окремо я б зупинився на питанні навчальні заклади, які зазнали ушкоджень у зв'язку з військовою агресією. Перш за все, це Миргород. І, відповідно, ми вирішуємо питання з приводу їх підтримки, фактично відновлення можливості діяльності, функціонування. І для цього, відповідно, потрібні кошти. Тому розглядали питання першочергово фактично фінансової допомоги саме для цього закладу. Mm-hmm.